глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Джанкой. Вибухи. Військова база у вогні. Ціле військове містечко під вогнем. Прилетіла бавовна за Київ. Також Збройні сили України завдали удару по центру управління дронами та базі окупантів у Курській області. Про це повідомляє народний депутат Юрій Мисягін у своєму телеграм-каналі. Нанесений удар по центру управління дронами в Курській області, який прикривався артою Русні, написав він. Одразу після цього він також повідомив, що Збройні сили України вдарили по базі окупантів у селищі Тьоткіно в Курській області. Військовий оглядач-волонтер Роман Бочкала також повідомив, що бійцям ЗСУ вдалося знищити три пускові установки С-300 на території Білгородської області. Нагадаємо, російські окупанти 10 жовтня влаштували масштабний обстріл України. Вибухи було чутно щонайменше у 10 містах країни. За інформацією від Міноборони, росіяни випустили понад 80 ракет, половину з яких вдалося збити. Що ж, масований обстріл цивільної і критичної інфраструктури України, скоєний російськими окупантами 10 жовтня, ніяк не вплине на наступ Збройних сил України. Таку думку в інтерв'ю головній редакторці інтернет-видання «Гордон» Олесі Бацман висловив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Дії, які робить президент РФ Володимир Путін, ніяк не вплинуть на ситуацію на фронті, на наш наступ. Наші герої будуть лише зліше бити ворога, вважає Геращенко. Він сказав, що окупанти за наказом Путіна випустили по Україні понад 100 ракет. Пізніше Генеральний штаб ЗСУ уточнив, що РФ використала 84 крилаті ракети і 24 безпілотники. Українська армія знищила 56 цілей. Було випущено понад 100 ракет різних типів – із наземних пускових установок, із морських і повітряного базування по території України. Ударів завдавали по житлових кварталах наших міст. Були намагання влучити в енергетичну інфраструктуру. Майже скрізь промазали, повідомив Геращенко. Він висловив думку, що такий масований удар по Україні сьогодні не повториться. Наразі кількість ракет так чи інакше є вичерпаною. Ракети типу «Калібр» або «Іскандер» треба виготовляти 8-10 місяців. Думаю, що Путін зараз витрачає майже залишки свого потенціалу, не завдаючи водночас серйозних істотних ушкоджень можливостям України чинити спротив, сказав радник глави МВС. Журналістка уточнила, чи правильно вона зрозуміла, що в Росії вичерпуються ракети, які вона може запускати по Україні. Станом на кінець серпня, за інформацією української військової розвідки, у Росії залишилося не більше як 45% ракет, які вона мала до широкомасштабного вторгнення в Україну. Чи вичерпується кількість ракет? Вона в будь-якому разі обмежена. Вона не може бути нескінченною. У нацистського диктатора Адольфа Гітлера теж була обмежена кількість ракет, якими він бив по Британії. Це очевидний факт. Нескінченних ресурсів немає ні в кого, відповів Геращенко. Він нагадав, що через пошкодження енергетичної інфраструктури у низці регіонів можливі перебої з електропостачанням. У деяких містах можуть бути віялові вимкнення електроенергії. Це природно. Наші енергетики зараз розвантажують енергосистему, поки вони ремонтують її. Там, де є електрика, є сенс зробити запаси води, сказав радник міністра. Що ще потрібно робити? Потрібно виконувати заклики військових і цивільних адміністрацій. Якщо йде повітряна тривога, то перебувати в укриттях. Думаю, що сьогодні багато киян, багато жителів обласних центрів ухвалять рішення виїхати за місто. Це розумне, виважене рішення. Але повторюю, що це не катастрофічний удар. Це не ядерний удар, тому жодного особливого результату Путін не досягне. Ми тільки зліше битимемо ворога. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.